Вже зовсім скоро минає рік від початку подій на Майдані. Розслідування розстрілу активістів все ще не завершено. Вже давно заарештовано 16 офіцерів колишнього «Беркуту». Слідство ведеться також і у відношенні офіцерів Служби безпеки України. В самій Службі безпеки заарештовано 5 високопоставлених офіцерів за статтею «Державна зрада». Заарештовано за рішенням судів. Не тільки затримано службою, але й заарештовано за рішенням українських судів. Щоправда, всі ці кримінальні провадження не завершені. І коли судді поставлять крапку у цьому резонансному розслідуванні, покаже час. Натомість у СБУ повідомляють про затримання чергової диверсійної групи, що за завданням російських спецслужб діяла у Харкові. Була завербована представителями російської групи. Мені був там позивний Z. І поставлена задача підібрати членів групи із числа харківчан антимайдановців для завершення диверсії на території Харківської області. До групи входило 12 чоловік. За даними СБУ, члени угрупування причетні до вибуху у харківському пабі «Стіна» та вибухів поблизу місцевих військоматів. У свою чергу радник міністра внутрішніх справ Антон Геращенко заявив, розслідування зимових подій на Майдані все ближче до логічного завершення. Зокрема, вбивство у Києві журналіста В'ячеслава Веремія вже розкрито. Підозрювані встановлені. Одного зловмисника заарештували, ще 7 шукають. Є преступлення проти журналіста Веремія. 7 чоловік в розыске. Тоже в Росії. Тоже в Росії. Ну, некоторые в тому числі переміщаються, ну, по другим странам, но я не хотів би це оголошати. Також Антон Геращенко зазначив, розслідування всіх зимових інцидентів ускладнюється тим, що підозрювані у цих справах переховуються в Росії.